Ой, давай. Доброго дня, вас вітає радіостанція Єврійська, 104 бригада, ми знаходимося в Сосковому місті. Зараз буде удар, зараз буде брати Донець. Що там все робиш, що там все готові до бою, я зарекав огонь. Я зарекав огонь, і в неї буде страшати огонь. Все, я сказав. На старт. Внимание, сьогодні у нас в Львові Сухого день народження, беремо Донець. Будемо брати Донець, я так рішив. Тому все наверху зі мене був тихо. П'яне, що п'яне лед не спіє. То все з температури. Це шлях, знаєте, яка херня вику може бути. Дріку, це все нормально? Нормально, все. Повний, Дріку повний, все, стоп, фронт. Стоп, стоять бригада. Міняємо паперці. Колтузький! Салон в Гамніччині! Тебе! Тебе який колір, блядь, перед кожі? Бежевий! Йо, ти зняв, все. Стоп-кран.